У «Нафтогазі» не планують збільшувати вартість газу для населення. Ціна блакитного палива поки що залишиться стабільною в межах 7-8 гривень за кубічний метр. «Нафтогаз» не збільшує реальну ціну. «Нафтогаз» встановив річний тариф для населення, для побутових споживачів на рівні там 7,96. «Нафтогаз» запропонував фактично такий революційний продукт, який є дуже популярний для теплогенеруючих компаній, а більшість українців отримує тепло якраз через централізоване опалення. Ми запропонували трирічний контракт, в якому ціна на перший рік зафіксована на рівні взагалі 7,4. За даними Української енергетичної біржі, в серпні вартість газу для бізнесу в Україні в середньому подорожчає на 17,5% у порівнянні з липнем – з 12,97 до 15,25 гривень за кубічний метр.